Сьогодні Україна відзначає День Соборності. Цьогорічна дата особлива. Ми святкуємо сторіччя від дня підписання акту Злуки, тобто воз'єднання України та Західноукраїнської народних республік. Зараз на Софіївській площі тривають урочистості з нагоди свята. У них беруть участь перші особи держави. Під час свого виступу президент Петро Порошенко зазначив, перша українська держава зазнала поразки через нездатність тодішніх політиків об'єднатися. Він висловив сподівання, що таки прорахунки не повторяться. Для досягнення наших цілей нам потрібно берегти і зміцнювати нашу українську єдність і соборність. А тому всім має бути чітко зрозуміло, Україна є унітарна держава з одною державною мовою. Так, записано в українській конституції. І жодних федерацій. І ніяких спеціальних статусів. Єдина, незалежна, соборна Україна.